Тунель кохання – це найромантичніше місце в Україні, куди приїздять закохані та наречені. І це не єдиний туристичний об'єкт на території Клевенської громади. Тут розміщено 9 туристичних об'єктів та пам'яток культури. Тож громада почала активно розвивати туристичний напрямок. Зокрема, реалізований проект по ДФРРу «Благоустрій території тунелю кохання», що дало можливість створити туристичне місце для відпочинку. Відповідно, ми створили торгівельні місця для того, щоб впорядкувати стихійну торгівлю, і воно відповідало таким європейським поглядам. Раніше, до створення об'єднаної територіальної громади, будь-які спроби розвинути тут туристичну галузь були марними через безгрошів'я. І лише завдяки децентралізаційній реформі ідею змогли реалізувати. Нині створюють відповідну інфраструктуру. Кошти йдуть з різних джерел. З місцевого бюджету підтримують розвиток громади і підприємці. Тож уже невдовзі у найромантичнішому місці з'явиться ще одна родзинка – перон-павільйон. Ідею даного павільйону рівненські проєктанти взяли з львівського шедевокзалу. Одне із найрітоматнічніших місць України, де люди зустрічаються, прощаються, цілуються, історію закоханих. І ми надіємося, що наш павільйон також буде радувати українських молодят і іноземних туристів не одне десятиліття. Для зручності туристів поруч завершують реконструкцію готельно-ресторанного комплексу. Це дасть додаткові робочі місця для тутешніх жителів, а також надходження до бюджету громади з податків та акцизів. Прийшли в Клевень з певною пересторогою, тому що не знали, як місцева влада, місцева громада відреагує на те, що ми тут починаємо розвивати наш бізнес туристичний. Але хочу подякувати громаді об'єднаній, керівництво територіальної громади весь час сприяють, допомагають розвитку нашого бізнесу. Однак громада має інші принади для туристів, тому вже нині працюють над повноцінними туристичними маршрутами та планують їх подальшу промоцію серед українців.